Та, ну, щось розкажіть таке, що ви в дитинстві щось таке у вас було інтересне. Ну, та шатаночка. Знаю, що ми сиділи з Богданом раз на порозі, а прийшли якісь чи то руські, чи які, так питають, чи до нас з лісу приходять. А я десь щось розуміла, що з лісу приходять, знаєш, Танько? А я кажу, приходять, то як не приходять? Приходять, то маму, то в тому ж питали, маму, бо я так же питали, що до нас. Тато каже, бо ти що, дітей слухаєте? Каже, де до нас хтось приходить? А от мами навіть, от довго стояв бункер, що копали бункер мене в хаті. В хаті, ти то не знаєш, Тілечко, це тепло тобі розказав. Тато знає. А як ми пасли кози, бо я мама тримала кози 6 років, та й ми тримали там на. Та я пастушила по згорьох. Там всі згорі називають, де тут і ягоди на тето. Знаєш? А то та я з козами пасу, а там бункер на згорьох. Дошками побиваний, навіть які каструльки були, бо я навіть лазила туди в бункер цей. Ну, а як же ж лазила? Де я щось вже пам'ятаю, донечко, то я ніч не А той у пам'ятаю. хаті бункер, він де виходив? Де я щось знаю, Танько, то я ніч не пам'ятаю. Тато Одзі все знати. Тато Одзі знає, за той бункер усе знаю. Бо як в нас довго двері такі одностайні, то тепер що з кліні до тої хати, двері з кухні до тої хати. То навіть як прийшли, то таким геружьом, знаєш, і розбили, що розкололи навіть двері аж були, що так вишукали, шукали когось.